Союз Українок Америки надіслав харківським чоловікам дуже корисний подарунок, який у буквальному сенсі допомагає переносити важкі речі у важкі часи. Завдяки співпраці Харківської міської ради з іноземними благодійними організаціями у котельно-механічному цеху харківських теплових мереж отримали нові електричні кран-балки, які здатні переносити вантажі вагою до 5 тонн. За словами начальника управління ремонтів Рагуфа Мамедова, без цих пристроїв робота в цеху просто неможлива. Діло в тому, що по призванню котельно-механічний цех изготавливает оборудование крупногабаритное, такое, отводы больших диаметров, тройники. В некоторых случаях мы завозим котлы, ремонтируем целиком. Нам нужно было кран-балки большой грузоподъемности. Старые, которые у нас были тут, они морально устаревшие были. В принципе, грузоподъемность не позволяла много работ проводить. Ну, на данный час у нас есть кран-балки грузоподъемности до 5 тонн, поэтому удобно работать с большими крупногабаритными изделиями. Спасибо производителю этих кран-балок, которые нам помогли. На данный час у нас все легко, грузоподъемности вопрос решен. Не менш важливі безпекові характеристики нових кран-балок. Як зазначає Рагуф Мамедов, технології та налаштування, закладені заводом-виробником, просто неможливо порушити. Це стосується швидкості переміщення вантажів і висоти підйому. Кран рухається плавно та повільно, має обмежувальні гальма. Старі кран-балки піднімали вантаж максимум до 1 тонни. І вже давно відсвяткували піввіковий ювілей. Тепер на їхньому місці нове високотехнологічне устаткування. Як зауважує заступник директора технічного КП «Харківські теплові мережі» Олексій Лука, українські жінки найкраще розуміють, що потрібно українським чоловікам. Українські жінки мають характер, який ніколи в житті не дозволить їм сісти і скласти руки. Тому, навіть знаходясь в Америці, вони завжди переживають за нашу Україну, переживають за українських мужчин. І навіть там, знаходясь, завжди знайдуть, чим нам тут допомогти. Дякую їм, нам були передані кран-балки, які для нас є, мабуть, одновременно как символически, ну и, наверное, очень практичным подарком, потому что они используются в нашем производстве как никогда часто. Поэтому спасибо всем, очень чувствуется поддержка, и мы понимаем, что Украина не переможна. Все буде Україна. Загалом подарунок від Союзу Українок Америки складався з 4 кран-балок. 2 встановили в котельно-механічному цеху, а ще 2 дозволили обладнати нове приміщення складу. Відтепер у відділі постачання відчують полегшення у своїй роботі.